любі підписчики. Якщо стоїть на столі моя коробочка запакована, це значить, я отримала нову посилочку з сайту Meloopt. З вами ми зараз розкриємо її. Цікаво, вона так запакована. О, я так люблю отримувати посилочки, тому що там завжди щось таке цікаве і неочікуване. Ось я повністю накладна, що я отримала. Я замовила ось таку відбиток малечі ножки. Видно, так? Яблучко. У мене є апельсинка, я вирішила, що я ще хочу яблучко. Я ще не пробувала робити мило-скраб з люфи. Ось така вона прийшла. Баночки взяла для бісеру для ванни. Ось таких дві. Попробую. Взяла сухоцвіт календули. Тут 10 грам ці пачечці. Взяла сухоцвіт лаванди. Тут 5 грам. Два штучки. Так вони відрізняються. Тут більше якоїсь такого дрібного. Так, буду я робити такі милку з сухоцвітом та буду бомбочки для ванни. Ось я замовила такий бісер. 50 грам в цій пачці. Замовила дві. В цій баночці я замовила пляшці 60 грам, а в одній пачці 50 грам. То замовила дві, закину, буду дивитися, як воно буде виглядати з наборчиками. Взяла сіль Чорного моря, Мертвого моря. Блакитна глина з ромашкою. І кокосове масло. Ось воно тверде, прийшло в такому лоточку. Дуже зручно. Так, давайте далі дивитися, що у нас тут є. Чорні коробочці. Все окремо, бачите, запаковано в пакетах. Це дуже, дуже класно, тому що ми знаємо, що один від одного товар не пошкодиться. Це м'яка мильна основа в такому підерешці. У мене сьогодні є оператор. І тут пляшечки, пляшечки. Так. Окремо все взяла. Два штучки. Це вичитала в інтернеті, скину вам ссилочку, рецепт, як робити бомбочку пінну саме для ванни. Це масла персикової косточки, миндальної косточки. Вони всі по 100 мл. Виноградної косточки. І твін. Ще знайшла дуже класний рецепт, щоб бомбочка для ванни, коли після того, як покупаєшся, щоб бомбочка
масло не залишалося на стінках у ванни. Ось таке. Я вам скину силочки, в кого я бачила. Це масло тут збір всіх базових масел. І що у нас тут? Взяла ефірне масло жасміна. Це гелевий краситель фіолетовий. Це віддушка водоспад оранжевий. Барвник, лимон лайм, яблучко і кокосовий рай. Зараз я відкрию і всі скажу вам свою думку про них. Ой, дуже солодкий кокос, дуже солодкий. Мені подобається. Я люблю солодке. Жасмин зараз відкриємо. Запах чудесний. Поки що довольна всіма запахами. Океан відкриємо. Ой, такий свіжий. Подобається тобі? Угу. Так, лимон лайм. Угу, гарний запах. Кисленький такий. І у нас яблучко залишилось. Брала зелене яблучко, то мені не дуже сподобався. Я люблю більш солодке. Але це на смак. Все, посилочку ми з вами розпакували. Я товаром цим довольна. Вже в коробці нічого не залишилося. До нових зустрічей, любі друзі!